Де ква? Шановна громада, я ще раз звертаюся до всіх присутніх. На коли там домовлено, Владимир Ілліч Кальніченко йде на Раду Майдан, з вами спілкується тихо. Дайте договорити. На Раді Майдану він говорить про свою програму. Ні, мало бути не так. Мало бути спочатку обговорення, потім затвердження. Враховуючи те, що його вже затвердили, спочатку ви його просите, щоб він цю посаду освободив. Ви громаду перед фактом, що він вже вибраний. Так, так. Ви вибраний перед фактом. Він пише заяву, потім... А зараз ви маєте йому сказати, щоб він цю заяву написав. Все, все вирішено. Ви слуга народу, вперед, виконуйте наказ громади. Заяву. Він вас просить. Заяву! Тихо! Ми хочемо, щоб на цій посаді був патріот український, який... Ви подивіться, це аграрна область! Аграрна область політики! Леонід Іванович, хвилинку уваги! Нам не потрібно такого. Давайте таким чином. Він пише заяву. Сьогоднішнім числом вона лежить в мене. Завтра Владимир Ілліч підписана ним. Про нас, так. Хвилинку уваги, я сказав. І Владимир Ілліч завтра виходить, спілкується з асоціацією фермерів, асоціацією зв'язку виробників, а на середу з Радою Майдану. По результатах четвер ми... Якщо Рада Майдану його не рекомендує, то ви цю заяву пускаєте в хід, так? Чудово. Чудово. Просимо вас. А скажіть, будь ласка, таке питання. Тихо, тихо.